Сьогодні ми розуміємо, що нам вступати вже нікуди. І сьогодні допомагають наші кримчани. Крим досі чинить спротив. Исмаил, приветствую вас. Доброго дня. Расскажите, пожалуйста, о времени, проведенном в теробороне. Поделитесь впечатлениями с нами. Сначала я, как и все осознанные, як і усі чоловіки, вивіз найближчих людей, да, в безпечне місце, жінок, дітей. Потім повернувся, звісно, що одразу намагався вступити спочатку в військкомат. В військкоматі дуже багато людей було. Ну, знайшов в центрі нашої столиці, знайшов таку можливість і одразу вступив. Цього ж дня нам дали зброю, цього ж дня ми вели, охороняли територію від провокаторів, від подальших дій диверсійних груп, які вже були на той момент у місті Києві. Яке питання ще було? Скільки годин ви не спали вже? Важко на це питання відповісти насправді, але виспимось тільки після перемоги. І я так думаю, я впевнений в цьому. І коли вже повернемось в звільнений Крим. Чи був у вас якийсь останній поштовх, якийсь інцидент, чи новина, може пост в Фейсбуці, після чого ви вирішили піти в територіальну оборону? Може, щось було подібного? Моя історія починається з 2014 року, як і історія будь-якого кримчанина, патріота України. Для мене було зрозуміло, що ми, на жаль, тоді Крим не втримали, але 26 лютого понад 15 тисяч кримчан, кримських татар та українців вийшли з акцією протесту за територіальну цілісність України. Коли 15 тисяч наших громадян вийшли біля будинку Верховної Ради Автономної Республіки Крим та протидіяли злочинним угрупуванням. На мою думку, це була перемога. Після цього Російська Федерація не знайшла нічого іншого, як почати військову інтервенцію. В ніч з 26 на 27 Путін віддав наказ на ввід військ на півострів Крим. Я тоді зрозумів, що, на жаль, ми Крим не втримуємо, але в нас є плацдарм для подальших наших дій, це материкова частина України. Я був впевнений, що б не сталося, материк треба втримати. Тоді, в 2014 році, ми втримали повністю під контролем більшість частини України, і це для нас великий плюс зараз. Весь цей час, 8 років російсько-української війни, українська армія, як птиця Фенікс з вогня і попелу, відродилась. І сьогодні ми бачимо, що досить ефективно протидіє загарбникам по всіх містах України. Я з 19-го року живу в Києві. Для мене не було іншого варіанту, як тільки виїхати в Київ після подальших переслідувань проти мене. І я в Києві вже почав долучатись до всіх патріотичних рухів, до акції на підтримку Криму, політв'язнів, моїх побратимів. Після цього, коли все це почалось, неодноразово проходив вишколи по підготовці, військовій підготовці, по тактичній медицині. Після цього ми самі неодноразово проводили подібні тактичні вишколи тактичної медицини. Є якісь навики поводження зі зброєю, тактичні навики, які допомагають сьогодні нам в протидії загарбникам. І, звісно, в 2019 році та і в 2014 році ми розуміли, що це тільки такий відступ, да?
Це не поразка, а відступ, стратегічний відступ. Сьогодні ми розуміємо, що нам відступати вже нікуди. На кону цілісність України, і я впевнений, що кожен мій побратим, політв'язні, які сидять в неволі, вони зараз роблять дуа за Україну, моляться за Україну. Я впевнений, що вони підтримують будь-яку ініціативу кримських татар, кримчан, які зараз встали до лав територіальної оборони України. І я впевнений, що от така активність суспільства, да, небайдужість суспільства нам дає певні такі успіхи. Ну і, звісно, ефективність і оснащеність Збройних сил України зараз не дає шансів окупанту, знищуючи колону за колоною саранчі, оцеї навали з території Білорусі та тимчасово окупованого Криму і Російської Федерації. Ви сказали про молитви, а чи тримали ви зв'язок з Кримом з початку повномасштабного вторгнення Росії? Якщо так, то які відповіді, які звернення, листи до вас були з Криму? Так, звісно, в Криму досить активні наші співгромадяни, співвітчизники, які доповідали для материкової частини України, мене і людей, які займаються відстеженням військового руху, да, військової техніки, досить ефективно допомагали і сьогодні допомагають наші кримчани. Це для того, щоб всі ви розуміли, вся Україна розуміла, що Крим досі чинить спротив окупації. І політв'язні, які зараз на волі, це саме жертви окупації Криму. І наш спротив окупації Криму. І коли кажуть, що в Криму нічого не роблять, в умовах окупації важко насправді щось робити. Більш того, якщо в кримчан в руках немає ніякої жодної зброї. Але вони своїми сигналами, своїми повідомленнями кажуть про те, що ми вас підтримуємо. Покажіть їм, хто ми такі кримські татари, хто ми такі українці. Тільки до перемоги і до повернення, повного повернення контролю над Автономною Республікою Крим. Дякую вам, Исмаиле. С нами на связи был Исмаил Рамазанов, крымско-татарский активист и участник территориальной обороны Киева.